Доброго дня, мене звуть Ірина, і цього разу пропоную спробувати смак минулого. Смак галицької кухні початку ХХ століття. Отже, сьогодні у нас хрусти. Ще їх називають переплітанці або вергуни. Рецепт від Ольги Франко, невістки Івана Франка. Серед інших цей мені найбільше подобається. Структура смаженого тіста хрустка і м'яка водночас. Завдяки гарно підібраній рецептурі тісто під час смаження стає повітряним і попри використання масла, сметани та смаження на олії, хрусти не є жирні. Для тіста нам потрібно 100 грам сметани, 20 грам масла, 1 яйце, 40 грам цукру, 5 грам оцту та 5 грам спирту. Замість спирту я дала ром. Складники вимішуємо в однорідну масу. Додати 230 або 250 грам борошна. Я зазвичай додаю 230 і ще 20 грам для підсипки під час розволкування тіста. Замісити м'яке еластичне тісто. Тісто розволкувати у квадрат 40 на 40 см і розрізати на 8 смужок. Кожну смужку розрізати навскіз, ділячи на маленькі ромби. Всередині ромба зробити проріз. Формуємо хрусти. Через проріз перетягнути гострий кінець, вивернувши тісто завитком. Розігріти до гарячого 200 грам олії. Про достатню температуру для смаження свідчить кипіння навколо тіста. Хрусти смажаться досить швидко при великій температурі з двох сторін до рум'яного відтінку. Ще є така практика. Щоб тісто не вбирало жир, до холодної олії додати 5 грам спирту і лише тоді розігрівати. Щоб увібрався зайвий жир, смажені хрусти викласти на паперову серветку. Охолоджені за бажанням притрусити цукровою пудрою. Ці крихкі солодощі дійсно можна назвати хрустиками. Приготуйте рецепт, якому більше 100 років.